Для того, щоб насолодитися чаєм, необхідно перебувати у моменті, коли ви п'єте саме цей чай. Відчуваючи теперішній момент, можна відчути й тепло чашки у своїх руках. Тільки зараз можна насолодитися його ароматом, смаком та вишуканістю. Якщо ви будете розмірковувати про минуле або турбуватися про майбутнє, то пропустите цей досвід. Адже ви дивитеся на чашку, але не помічаєте в ній чаю. У житті відбувається схожим чином. Якщо ви не присутні в ньому повністю, то воно проходить повз. Минуле скінчилося, майбутнє ще не наступило. Якщо почуття безконтрольної тривоги, занепокоєння і метушні бувають частими гостями у вашому психологічному просторі, якщо ви рідко можете зловити себе в моменті, тому що знаходитеся думками про те, що було, і про те, що буде, пропоную спробувати програму роботи із відчуттям надмірної тривоги та занепокоєння. А тепер давайте познайомимося ближче та спробуємо визначити, як покращити ваш психологічний стан.